2022 року юний садівник. Наша команда – студенти до другого курсу Мінібос Бізнес Скул. Марія Горошко – капітан команди, Абубакир Ахмедов – менеджер з реклами, Георгій Кутковський – фінансовий директор. Школа Мінібос Бізнес Скул об'єднала дітей в Таджикистані, Україні і в Греції. Знайома ситуація. Дитяча кімната завалена іграшками. У нас час на привалах магазинів можна побачити велику розмаїтість іграшок, які зроблені, як правильно, на фабриках. Але ці іграшки не несуть ніякої користі дитині. Дорослі, перестаньте витрачати гроші на дурниці. Представляємо проект «Юний садівник». Цілі проекту – ознайомити дітей молодшого віку з екологічною іграшкою, зробити вирощування трендом, долучати дітей до правильного харчування, додаючи вирощену зеленву їжу. Унікальність проєкту. Чому дитині корисно вирощувати рослини своїми руками? Вчитися брати на себе відповідальність за живий організм. Долучатися до живої природи. Таке спілкування сприятливо впливає на емоційну складову організму. Ваше чадо вчить бути дбайливим, чуйним до того, що його оточує. Не буває нових знань. Спостерігаючи за зростанням зелені, дитина легко може спостерігати всі етапи його розвитку, від маленького насіння до запашної зелені. Суть проєкту. Для реалізації нашого проєкту ми зібрали спеціальний боксик. Комплектація. Упаковка, картонна коробка, відерце для вирощання, зелені 5 штук, кокосові диски 5 штук, набір насіння 5 штук, таблички 5 штук, інструкція. Ми зробили дуже гарну та інтересну інструкцію для бокса. Фінансовий план. Собівартість одного набору 220 гривень, ціна 450 гривень, прибуток з одного набору 230 гривень, план продажів за місяць 30 штук, загальний прибуток за місяць 7130 гривень. Вже зараз наші набори продаються в Дніпрі. Робимо поштові відправлення по Україні. Для просування проєкту створена інстаграм-сторінка. Просимо підтримати наш проєкт грантом на суму 7 тисяч гривень. В умовах війни. Під час війни гроші йдуть на купівлю їжі та одягу. Так, це важливо, але це не допоможе дитині пережити стрес. Гра як антистрес. Ми впевнені, що наш набір допоможе дитині подолати тривогу, розслабитися, спокоїтися, виплеснути емоції. Дякуємо за увагу. Готові приймати замовлення.